23 жовтня, як і по всій Україні, у місті Надвірній пройшла політична акція «Народне віче. Ні капітуляції, ні продажу землі», пам'ятаючи гіркі уроки історії завершення усіх українських національно-визвольних змагань. Ми, українці, завжди були у кінцевому рахунку обдурені за столом переговорів після наших кровопролитних війн за волю України. Були обдурені своїми очільниками, країнами-сусідами, були обдурені міжнародним співтовариством. Пам'ятаємо, що після тріумфальних військових перемог козацького війська у кінцевому рахунку, що підписав Хмельницький у Переяславі. Пам'ятаємо, як світова політична еліта розпорядилась долею України на мирних переговорах часів Грушевського Петлюри. Пам'ятаємо, чим завершились десятилітні визвольні змагання УПА, які билися з Радянською імперією без підтримки світу. Тож, 23 жовтня 2019 року Надвірнянщина навічі однозначно заявила ні капітуляції, ні продажу землі. Рішення піднімати питання, знову ж таки, звертатися до влади, щоб не продавали українську землю, щоб не діяли проти Конституції, щоб не діяли проти українського народу. Прикро, що нас дуже мало, але я думаю, що нас чути, будуть бачити, і ми будемо постійно апелювати до влади в зв'язку з тим, що ми є націоналісти. Ми є люди, українці, які нам Бог дав нашу землю, будемо її захищати до останнього. Наша акція не буде довготривалою, вона є попередження, але вона нам буде говорити про те, що ми кажемо рішуче ні продажу української землі. Рішуче ні підписання формули так званої Штайнмайера, підписання деокупації Донбасу, де ми мали би відбудовувати зруйнований Путіним і сепаратистами нашу українську землю, наш український Донбас. Тому ми сьогодні зібралися сюди до вас, і я вдячний людям, які прийшли. Вдячний навіть тому, що прийшов народний депутат України, дуже добре, тому що ми йому передамо резолюцію, де він донесе до влади нашу позицію, адже він є наш уродженець, він є звідси, він знає нашу позицію, він буде відстоювати наші інтереси, я більш чим впевнений в цьому. Тому дякую також голові районної ради, який нас підтримує, наших друзів з Батьківщини, інших організацій, з Конгресу українських націоналістів, просту громаду Надвірнянщини. Я би хотів зараз, перед тим, як ми будемо читати резолюцію нашого віче, я би хотів дати слово, в першу чергу, голові районної ради, потім, хто буде мати бажання, декілька слів, що я скажу, але перед тим, як будемо починати наше віче, як годиться, всім українцям ми заспіваємо наш гімн. Прошу, будь ласка. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, отож, чому ми сьогодні зібрались? Наша акція говорить про те, що ми вийшли проти продажу української землі сільськогосподарського призначення та проти підписання так званої формули Штайнмайера Мінських угод, які говорять чітко про деокупацію Донбасу. Тобто ми маємо, де там говориться чітко, що ми маємо відбудовувати
територію, ту, яка зруйнована москалями, зруйнована сепаратистами. Але інше говорить про тут також сказано те, що ми маємо дати дозвіл їм на вибори. І ті, хто бував наших хлопців, ті, які постійно руйнували і нищили Україну, вони будуть мати право легалізуватись в нашій державі. Це неприпустимо, тому що вони стануть депутатами, потім пізніше можуть стати і депутатами Верховної Ради і будуть тут розповсюджувати свої сепаратистські настрої в нас на українській державі. Це неприпустимо. Вони повинні понести покарання. Кому не подобається українська держава, він повинен собі виїхати туди вслід за Януковичем, туди в Ростов, і там нехай собі живуть разом з Путіним, і там нехай жирують. Потім Ростов ще потім, що їхній, нехай їдуть до них. Потім буде він наш, ми відправимо їх ще далі. Тому, товариство, українська земля – це є наше багатство, земля – це є ресурс, який не продається, це нам її дав Господь Бог. І ніякі найманці не можуть це робити. Чому найманці? Тому що на 5 років ми, на превеликий жаль, наш суспільство обрало нову владу, дало їм вотом довіри на 5 років. І вони не мають права цим користуватися, адже це нам прийшло від прадідів. Земля нам прийшла від прадідів. Від батька до сина, від сина до сина підійде. І так само наступному ми маємо передати нашу землю своїм нащадкам. Не можна її продавати, тому що сьогодні ще продавши, завтра її вже не буде. Її розкуплять іноземці, розкуплять всі ті, хто має зараз величезні ресурси. Тому зараз наші рішучі дні продажу української землі, наші рішучі дні здання капітуляції, здавання українських інтересів. Адже за що тоді боролися Майдан, Революція Гідності? За що наші хлопці загинули на московсько-українській війні? Я вдячний тут хлопцям московсько-української війни, які прийшли також нас підтримати. Я вдячний всім, хто є і хто розуміє ситуацію, яка склалася зараз в нашій державі. Я зараз надам слово голові районної ради Івану Гурнику, а після того будемо спілкуватися ще з вами. Прошу, друже. Шановні учасники Вітчі, слава Україні! Українська земля є національним багатством, і оці всі звернення, ці речі, які будуть відбуватися на Україні, вони будуть спрямовані на те, щоб ми зберегли своє багатство, своє національне багатство. На сьогоднішній день пересічний українець не має змоги купити власну землю, тому її скуплять олігархи або зайди іноземці, і тим самим будуть впливати на наш суверенітет і на нашу національну єдність, на наше національне багатство, чим скуплять українську землю. Тому найвищий орган представницький, районна рада 4 жовтня провела позачергову сесію, де одноголосно було прийнято рішення про звернення до уряду, до президента України, до Верховної Ради про те, щоб продовжити мораторій на продаж землі. Так само ми сказали своє рішуче ні капітуляції угодам Штайнмайєра, формулі Штайнмайєра, перепрошую, Мінським угодам. І на сьогоднішній день хочу запевнити, що ми будемо робити все, щоб центральні органи влади нас почули і щоб далі залишився мораторій принаймні до 2025 року на продаж землі сільськогосподарського призначення в Україні. А так само ми не дозволимо віддати Донбас, де вже протягом 5 років точаться запеклі бої, і тисячі синів і дочок українців понесли і поклали своє життя, і понесли ми втрати на сході нашої держави. Дякую всім за участь. Слава Україні! А я хочу вам нагадати, шановне товариство, що сьогодні ми зібралися саме сказати своє рішуче ні продажу української землі, саме сказати рішуче ні формулі, так званої формулі Штайнмайєра, деокупації Донбасу, де хочуть віддати владу у руки сепаратистам і бандитам, і москалям, які вбивали наших хлопців. Тому, друзі, зараз я би хотів надати слово нашим партнерам, голові партії «Батьківщина» в нашому районі Ігорю Песницю. Доброго дня. Хотів би офіційно висловити позицію нашої політичної сили по двох питаннях. Перше – це продаж земель сільськогосподарського призначення. Я думаю, що всі розуміють, ми цю позицію відстоюємо дуже багато років, відстоюємо послідовно, і буквально події декількох днів в парламенті українському доказали, що ми з цієї позиції не зійдемо. Знаєте, в нас 17 років в парламенті вже стоїть питання мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Питання стоїть не тільки в землі.
Питання стоїть не тільки в технічному, зможемо ми купувати землю, продавати чи ні. Питання стоїть взагалі в політиці держави, в питаннях аграрного ринку, в питаннях розвитку сільського господарства. Якщо в інших країнах, де менше землі, де земля менш цінна, фермерських господарств малих в рази більше, ніж в нас, ми хочемо, тобто ми пообіцяли, керівництво держави пообіцяло міжнародним партнерам провести цей законопроект. На сьогоднішній день це питання не знято з порядку денного. Я більш ніж впевнений, що в найближчий тиждень-два ми знову будемо мати розгляд цього питання. І, на жаль, небезпека того, що один з тих законопроектів, який є в Верховній Раді, буде прийнятий, високий. Тому ми повинні висловлювати свою позицію. Всі, в кожному районі, в кожному селі. І наша акція, власне, є тим голосом, тою позицією, яку кожен з нас на сьогоднішній день повинен сказати. Друге питання. Ми всі говоримо формулу Штайнмайєра, але не всі розуміємо, що це. Йдеться про закінчення війни. Йдеться про те, як ми закінчимо цю війну. Тому що саме словосполучення формула Штайнмайєра є процедура врегулювання конфлікту на Донбасі. Нам пропонують, щоб ми провели там вибори, а потім вже приєднали ці землі, які захоплені агресором. Ми прекрасно розуміємо, чим закінчаться ці вибори. Ми прекрасно розуміємо, що та частина України, яка на сьогодні, на жаль, окупована агресором, як вона буде впливати на майбутнє нашої держави. Тому ми за те, щоб об'єднати Україну, повернути ці землі, але не на умовах агресора. Тому ми висловлюємо свою позицію і декларуємо керівництву держави нашу позицію щодо врегулювання цієї ситуації. Знаєте, в нас дуже часто позиції свободи батьківщини, особливо в нас на заході України, співпадають. І сьогодні ми спільно висловлюємо своє бачення, а ці два питання це практично регулюють майбутнє нашої держави. Тому ми з вами, ми спільно, я думаю, що ми до подальшого будемо відстоювати свою позицію. Слава Україні! Дякуємо. Шановне товариство, як в 2014 році, так і зараз ми вийшли на цей Литовний Майдан, щоб підняти це серйозне питання загрози нашої української держави. Адже загроза знищення нашої держави зараз як ніколи велика. Тому ми маємо бути єдині як ніколи. І всі амбіції, які десь є, які десь там є свою власність, треба сховати і думати про майбутнє української держави. Це є збереження національної ідентичності, збереження української нації як такої. Ці два питання – це є безпека держави, це є майбутнє нашої української держави. Як я вже говорив, нам Бог дав цю землю, яку ми повинні захищати. Донбас – це наша земля, Крим – це наша земля спокон віків. І ми повинні і захищати також ці землі зараз, і також добуватися миру. Але мир має бути на наших умовах. Ми маємо перемогти у війні і землі наші ці приєднати назад до нас і навіки більше нікому не віддавати. Ми повинні спільно їх захищати, як захищають зараз наші герої московсько-української війни. Я би хотів зараз надати слово герою московської, одному з героїв московсько-української війни, їх зараз є тут багато дуже, але він від усіх скаже, а пізніше дамо слово народному депутату, він хоче сказати свою позицію, ми до нього звернемося, він обов'язково свою позицію покаже. Олег Туєшин, прошу від всіх вояків московсько-української війни сказати позицію свою. Слава Україні! Ви знаєте, перший раз, щоб сказати, я хочу сказати новину, яка дуже сумна. Ви знаєте, що в нашій області вчора загинув хлопець з долини, наш побратим. І так само загинув молодий юнак з Коломийщини. Давайте уповічимо, згадаємо хвилиною мовчання наших всіх хлопців, всіх побратимів, всіх, хто віддав своє життя за нашу маленьку Україну. Я хочу сказати, от ця формула Манштайра, Штайнмайєра, це все назви, це все формули. Нам одну потрібну формулу, це формулу визволення нашої землі. Я хочу вам сказати, так як вояка, який з побратимами не один
день і не один рік пробули там, що не буде там миру ніколи, якщо не почнеться визвольна війна. Це все окопні війни, це розумієте, де гинуть хлопці, практично пересиджуючи свою добу в окопах. Згадайте ті 14 роки, згадайте ті 15 роки, коли ми клаптик за клаптиком вигризали, коли дійсно всі хлопці гинули, знаючи за що. А зараз форма Штайнмайєра. Це формула Путіна. Це він собі таке придумав і нам дав. А що таке у нас продаж землі? Хто буде контролювати, чи це на москаль скупить її? Ви можете сказати, що в нього грошей не хватить? Купити, сказати, це наша територія. Вибачте. Ми тепер будемо її захищати, бо це ми купили. Це ж перепродуть через 10 роки. Ви забули, як ми вірні, теж так само купили землю, продали через 10, і що, хтось вернув нам її? Так само буде і тут. Все пропишуть на папері, а папер все витримає. Я хочу сказати, що не хочу я навіть знати, що це все дарма. Дарма нічого не буває. І це буде все просуватися, просуватися. І буде все гірше, якщо ми будемо сидіти вдома, гарно, уютненько дивитися ту зомбі-ящичок. І нам будуть пропкати різні закони, законопроекти. Ми будемо думати, та це все добре, це так, як треба. Але ви будете бачити, що в церквах все буде менше діточок і буде менше людей тих, які ще могли щось робити. Люди масово виїжджають. Виїжджають за чого? З невір'я. Оце саме гірше. Вони не бачать цій владі, ні ті, що було, ні ті, що тепер. Вони ще не бачать нічого доброго. Бо все оце, капітуляція, продаж землі, до добра не доведе. Перший раз треба зробити мир, а потім думати про остальне. Чого ми до сих пір ще називаємося АТО-ОС? Бо так було вигідно. Так що не треба думати, що вона буде вигідно і далі. Слава Україні! Шановні друзі, а я би хотів нагадати, щоб ми сьогодні вийшли по таких двох важливих питаннях, ні продажу землі і ні капітуляції, але я хочу нагадати, що твориться зараз в державі, це ми маємо вже від квітня місяця нову владу, і бачачи останні за їхні заяви, того ж їхнього Богдана Яременка, який каже, що інакше не може бути, а тільки має бути так, дружити з Росією. Заяви Пристайка, який погрожує пенсіонерам скоротити пенсії і вчителям зарплати, якщо не підпишете форму Штайнмайєра. Призначення вчорашнього ще одного коміка Сівоку Рапіком, голови СБУ. Тому я хочу, щоб це всі знали, звертаючись зараз до народного депутата, аби сказав своїм друзям, своїм партнерам, чи вони йому друзі, не знаю, щоб отягнулись, бо тому що Янукович так само робив, що хотів. Де зараз Янукович? Що вже зараз на даному етапі проголосували 8 обласних рад, 39 міських, 23 районних, в тому числі Іванчинська ОТГ проголосувала проти цих питань. Підтримку української землі і проти форми Штайнмайєра. Тому я наголошую всім, ми повинні бути єдині. Слава Богу, що так сталося зараз, що ви починаєте підходити, що ви починаєте розуміти ситуацію. Я впевнений, що це тільки перша акція. На наступних акціях, якщо вони будуть потрібні, нас буде все раз більше і більше, ми зможемо зупинити оцю вакханалію в державі. Інакше ми просто їх винесемо. Я хочу ще нагадати одне, що на землі завжди були спори, на землі завжди були навіть кропивоття. Я нагадаю, що Коліївщина почалась з землі 1878 року. На межі люди сваряться і до смерті гнівають один між одним. Нехай не думають, що так просто нашу землю буде продасти. Українці за землю будуть боротися. Тому передаючи слово народному депутату Зіновій Мирославович, пам'ятайте про це. Дуже прошу вас підтримати громаду. Прошу. Слава Україні! Шановні нідерландці, шановні захисники війни, російсько-української війни, шановні пане голово, представники влади, шановні присутні. Ну, по-перше, дякую громаді за те, що 6 років поспіль ми показуємо свій патріотичний національний визвольний дух, який зароджувався тут, на Майдані, де на меморіальній дошці герої не вмирають. 30 листопада 2013 року народилася Революція Гідності. Позиція, яка сьогодні є занадто моя сформована.
людина, яка пройшла революцію гідності, людина, яка доливала на громаду для того, щоб змінити життя і покращити соціально-економічний стан краю. В першу чергу тих людей, які повірили в нас. Сьогодні ми маємо зрозуміти наступне, чому ми такі байдужі. Я вже казав, що має побудити зневіру, що має розбудити зневіру, що має побудити ту волю жагоди перемоги. Пам'ятаємо грудень 13-го, січень 14-го року, коли яблуко потрібно було допасти. І людина, коли сформована, коли сьогодні все робить для того, щоб переконати однодумців, переконати людей, які по своєму характеру, по своєму волі духу, по своїх задумах, промислах і думках, все роблять для того, щоб дійсно жили українська ідея. Зараз і місяць. Ми переконали більше 50 депутатів, щоб не скасовували пайову участь, закон 1059. У нас сьогодні набагато більше виклики, щоб не скасовували чергові закони, які прийняв уряд Гройсмана. Закон про акцизний збір і інші закони, які говорять про підтримку українського підприємництва і про підтримку українського виробника. Що ми маємо сьогодні? Звідки такі формули? Чому немає формули українця? Звідки, чому ніхто не піднімає питання, як народився Мінськ-1, Мінськ-2? А хіба сьогодні немає закону про особливий статус Донецька і Луганська? Немає? Є. Чи ми, може, вже втратили і не маємо доброї пам'яті і доброго зору, що сьогодні ми маємо згадати тих людей, які говорили, що за 2 тижні закінчиться війна. Сьогодні я, український патріот, як людина, яка знає свою малу батьківщину і знає дійсно ті традиції українського визвольних змагань, говорю наступне. Не формула Штайнмайера, а формула українця, яка приведе Україну до мирного буття. Хіба ми можемо сьогодні говорити про відвід військ? Війська мають бути відведені з сторони Росії. Хіба ми можемо говорити про вибори під дулом автомату? Ні. Вибори мають бути без закону про особливий статус. Такі вибори, які проходять в різних регіонах і територіях України. Хіба сьогодні не може працювати українська поліція і працювати українські суди? Сьогодні формула українця має бути у всіх куточках нашої країни. І сьогодні, коли ми пожинаємо плоди формули, угод, меморандуму, Будапештських договорів, ми сьогодні маємо сказати, скільки буде тривати війна. І сьогодні, як для мене, як для народного депутата, важлива думка людини, яка сформована, яка доносить думку тим колегам, які дійсно формують про українську ідею. Закон, відкритий закон про відкриття ринку сільськогосподарської землі сьогодні немає належної підтримки Верховної Ради, я хочу вас запевнити. Ми робимо спекуляції. Сьогодні повний інформаційний вакуум по формулі, по ринку землі. Звичайно, недавно отримав таку інформацію, що нібито у п'ятницю зібрався профільний комітет і щось прийняв. Шановні колеги, не ведімося не щось те, що не відбувається. Ми вже в такому місці, що ми зобов'язані один одному говорити правду. І те, що в п'ятницю відбулося, не має нічого спільно з законодавчими кроками, які сьогодні говорять про прозорий ринок землі. Моя позиція наступна. Як ми можемо розпоряджатися більше 70% ринку української землі, не спитавши думку українського народу? Невже важко провести всеукраїнський, всенародний референдум, де громада визначить свою позицію? Для мене важливо те, ту позицію, яку я тримав. Давайте не будемо дивитися, в якому статусу людина. Чи пересічний, простий житель громади, чи депутат районної, чи голова районної ради. Сьогодні ми занадто патріотичні, аби міняти свою думку. І більше переконаний, що та думка, яка сформована тут, на своїй малій батьківщині, буде донесена до своїх колег, і ринок землі на даний момент буде узгоджений з аграріями, з громадами і не дасть можливість саме скупляти іноземцям, не дадуть можливість за безцінь скупляти у громад землі сільськогосподарського призначення. А воно й не може бути інакше. Хіба ринок землі готовий правовому, соціальному, економічному і інших напрямках, коли сьогодні він не готовий. І для мене важливо те, щоб ми цю думку тримали від села, селища, міста до центральних голів влади.
а громада дасть належну оцінку всім вам. Дякую за довіру. Слава Україні! Шановне товариство, я би хотів нагадати, що саме 18 жовтня на 14.30 був призначений засідання призначеного аграрного комітету, і інформація, яка пройшла у всі соціальні мережі, яку повідомив народний депутат України Оксана Савчук з Франківська, її запросили за 20 хвилин на засідання комітету на 9 годину. Чомусь переграли, не на 14.30, щоб прийшли всі громадські активісти, щоб прийшли народні депутати, які були повідомлені, а на 9 годину. І на 9 годині, не успівши декілька людей, успіло прийти за 8 законопроєктів альтернативних, не взявши до уваги, переглянули за 10 хвилин і взяли за основу цей урядовий законопроект. Так, він ще не голосований в Верховній Раді, але комітет його узгодив. Тому питання стоїть в тому, що і потім голова Верховної Ради сказав, що питання знімається, через тиждень будемо знову розглядати. І тому ця загроза не пропала абсолютно. І так сталося, що вони починають діяти, як діяла попередня влада. Останніх 5 років, як діяла попередня влада, наступний, ще перед тими роками. Починаючи від Януковича, Порошенка, і нічого не міняється сьогодні. Я хочу нагадати єдине, щоб ви згадали 2014 рік і 2019 рік. Що зробив, які перші дії були Порошенка і перші дії Зеленського? У Мінському процесі переговорником був назначений хто? Кучма, даруйте за слово, призначений Кучма. Це призначення зробив хто? Порошенко. Зеленський зробив те саме призначення. Згадайте одне й те саме. Тому питання стоїть в тому, що нічого не міняється. Далі робляться ті самі справи. Відновлений Медведчук, Медведчук жирує, і його бізнес процвітає на українській державі. Тому вони всі за одне і далі працюють, розпродають і хочуть знищити українську державу. Ми зможемо відстояти з вами українську державу, але хотілося б, щоб народ наш був трошки активніший. Я вірю, що та пелена, яка і та ейфорія вже проходить, і люди починають розуміти, що сталося з нами в цьому році. Я впевнений, що буде все нормально, і ми зможемо все ж таки Україну відбудувати ту, про яку мріяли ті хлопці, які там на дошці у Віковіченні, на все. Про що мріяли 15 тисяч хлопців, які загинули на Сході. Про що мріють ті хлопці, які зараз поранені, які без ніг, які окалічили, які втратили майбутнє в своєму житті через те, що ніхто з ними не проводить ніякої реабілітації. Що думають ті хлопці, які прийшли з війни і не мають піти куди на роботу, тому що сьогоднішні оті закони перші, які вже були прийняті, знову ж таки ущемляють малий і середній бізнес, а стараються зробити багатих і бідних. Згадайте наш надвірнянський нафтоприродний завод. Аналогічна ситуація зараз може така статися з нашою землею. Ви тут на місці знаєте, як ніхто, скільки людей працювало на заводі, скільки зараз працює. Повірте мені, що аналогічні паралелі можна проводити з українською землею. Ніхто не отримає землю з нас, а отримають Коломойські, Медведчуки, Суркіси, Ахметові, інші. І вони перепродають потім москалям. Не змогли москалі нас взяти зброю, вони просто скуплять нашу землю. Це дуже серйозно. Нам ще повезло, з одного боку, що в нас депутат від «Слуги» є ще хоча б патріотом. І ми будемо наводити з ним стосунки, і будемо відстоювати, як треба, будемо навіть підтримувати. Тому що стосується національних інтересів, від кого би він не був, ми будемо підтримувати, бо нас болить держава Україна. Я вже наголошую, націоналістів болить так, як отой нерв перший реагує на хворобу. Всі питання, які стосуються національних інтересів, ми будемо відстоювати. І просимо вас бути більш активнішими. Зараз у нас є резолюція нашого віче. Ми копію передали Зіновію Мирославовичу, для того, щоб він доніс до своїх колег по фракції, до керівництва структури, яка зараз керує в державі. А я би хотів тільки оті тези, 7 тез, які ми узгодили з нашими партнерами, звернення до народного депутата зачитати вам, щоб ви більше почули, і ми тоді спільно її проголосуємо. Отож, вимагаємо недопущення швидкого відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення в Україні та продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Вимагаємо ні в якому разі не підтримувати жодний законопроект, який би дозволяв продаж земель сільськогосподарського призначення, особливо іноземцям, та здачі національних інтересів не погоджуються ні на які так звані формули Штайнмайера. Ви, як уродженець Надвірнянщини, Зіновій Мирославович, маєте своїм голосуванням Верховній Раді України висловити свою позицію, яка підтримує переважна більшість України, мешканців нашого краю, яка полягає в категоричному несприйнятті вашої позиції продаж земель сільськогосподарського призначення, особливо іноземцям. Доводимо до вашого відома, що на сьогоднішній день вже 8 обласних рад, 39 міських,
23 районних прийняли звернення до керівництва країни впроваджувати так звану земельну реформу та протистоять національних інтересів, погоджуючись на так звану форму Штайнмаєра. Дослідження соціологічної групи «Рейтинг» свідчить, що 73% громадян України проти продажу української землі, а 74% виступають за те, щоб був референдум з цього питання. І ще питання. 14 жовтня 2019 року понад 20 тисяч українських націоналістів разом з аграріями дали останнє попередження владі, застерігаючись награтись з українцями. Земля – це стратегічний ресурс, який не продається так само, як рідна мати. Землю нам дав Господь. Інше, ви маєте на що опиратись. Президент Зеленський у своїй передвиборчій програмі чітко декларував: мій перший законопроект про народовладдя. У ньому ми разом закріпимо механізми, за якими тільки референдум та інші форми прямої демократії. В сучасній Україні повинно відбуватися із максимальним використанням новітніх технологій. Натомість ключове питання нації, питання землі вирішується не на референдумі, а десь під, як кажуть, під ковриком, збираючи комітети, не попереджуючи ніяк ні народних депутатів, ні громаду. Крім того, діючий президент Зеленський під час прес-марафону заявив: ситуація із земельним законом складна. Слова його: я знайшов час і зустрівся з багатьма фермерами і почув червоні лінії. Ми все побачили. Зараз я кажу, що в ніякому разі цей законопроект не мав би вноситись у Верховну Раду. Тому є аргументи, я впевнений, що ми повинні це відстояти, ці аргументи. Це є 7 пунктів, які ми у цій резолюції. Якщо громада підтримує ці пункти, прошу підняти руки, проголосувати, хто за. Дякую, друзі. Я впевнений на 100%. Ми будемо з вами комунікувати, ми будемо давати повідомлення. Даруйте, що так швиденько це стало, що ми тільки вчора оголосили сьогодні вечір, бо це треба було відреагувати, адже цей тиждень у Верховній Раді робота на окрузі. Ми знали, що народний депутат тут є присутній, тому ми мусили провести, щоб йому передати цю нашу резолюцію. А я впевнений, що він донесе до керівництва своєї структури. Тому, друзі, дякую, що ви прийшли. Хтось може має слово виступити, сказати слово? Кочержук Роман, підприємець. Ви ще не дописали один важливий пункт. Нема проблем, допишу. Відміна закону про введення касових апаратів. Це свого роду теж знищення України. Ви не думаєте, що це випадковість? Починала Янукович, починав у 10-му році з знищення підприємців, Порошенко у 14-му році теж. І ці тим самим шляхом пішли. Люди добрі, кожна революція робилася завдяки підприємцям по великому рахунку. Кожен жертвував на тій революції, і, значить, влада хоче знищити саме активний клас, щоб мати спокій в цій державі, мати на всіх зарабів. Слуги ці народу прийшли, не знаю, якого народу, вони прийшли. У мене чітка відповідь на це – знищити нашу країну. Я тільки так думаю. Судячи по тому, які робляться рух, я вмію аналізувати. Це тільки... трошки емоційно, у мене це переповнююся. Скільки років ми боремося і далі, на одному місці топчемося і приходять до влади покручі. Все, дякую. Дякую, дякую. Ми впишемо обов'язково 8-й пункт у цю резолюцію і передамо народному депутату України. Ну тоді дякую вам за увагу, що ви прийшли. Давайте спільно заспіваємо гімн наш і будемо сподіватися, що буде все нормально. Ще не вмерла. Я кров.
Героям слава! Слава нації! Ні капітуляції!